Тетяна Жовківська-Лемак – власниця екокрамниці. 2 роки тому відкрила власну невеличку справу. Зараз має вже 2 магазини, де є більше 700 різноманітних екопродуктів. Вишня без цукру, черешня без цукру, томати різані, італійські, тобто ви можете собі самі їх замаринувати, не обов'язково купувати вже готові, там, привезені з-за кордону. Ось натуральна диня, солодка, літня, висушена, теж дуже смачна, ну, тобто абрикос сушений, тобто це такі речі, які, мені здається, не всюди є. Манго натуральне, висушене, без цукру. Ідея створення такої екокрамниці виникла вже давно, зізнається жінка. Спочатку мала тільки шалене бажання працювати та робити щось корисне для людей. Власноруч робила ремонт, закуповувала продукти із-за кордону, вчилася та розвивалася. Зараз у жінки за плечима більше 1000 задоволених клієнтів та чимало планів на майбутнє. Зізнається, бути жінкою у бізнес-сфері нелегко. Проте, коли бачиш результат від проробленої роботи, надихаєшся ще більше. Для мене завжди важливим було, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Тобто це, поки ти не спробуєш, ти не будеш знати, що воно таке. Тобто має бути такий нестримний потяг щось спробувати. Так? У мене цей нестримний потяг був, я його реалізувала. І реалізувала, мені здається, досить успішно. Це надзвичайна відповідальність, так? Тому що, наприклад, материнство може поділити життя на до і після. Так само бізнес може поділити життя на до і після. А це Ілона Палфі, власниця студії танцю та фітнесу. Жінка, яка за 8 років зуміла створити простір для жінок, де вони не тільки займалися спортом, але й відпочивали. Ілона Палфі розповідає, ще в дитинстві зрозуміла, бачить себе тільки в спорті. Далі – план розвитку власної студії, бажання та невелика сума грошей. Я починала з блокноту, в якому я написала, що я хочу, що це має бути, колір стін, колір ламінату, які розміри дзеркал, як я буду працювати, хто в мене буде працювати. Просто почати з нотатків. Далі почати втілювати фінансово, збирати гроші і так розвиватись потихесеньку, маленькими кроками і все вийде. Взагалі в роботі, в принципі, важкого нічого немає. Якщо ти любиш свою роботу, якщо ти в ній розбираєшся, якщо ти розвиваєшся, то ти просто поступово маєш якийсь досвід і з ним вже керуєшся. Зараз жінка разом із подругою-тренеркою має 20 груп, де займаються близько 200 дітей та дорослих. Основні напрямки – полденс та повітряні полотна. Ярослава Бережнюк – економіст та юрист за фахом, проте дизайнер жіночих суконь – за покликом душі. Вже 3 роки жінка створює унікальні авторські сукні у домашньому шоурумі дизайнерського одягу. Розповідає, потяг до краси та дизайну у неї закладено генетично. Прадід Ярослави був кравцем із власним ательє, бабуся в молодості також шила для сім'ї, а мама також має професійну освіту. Тому ідея створення власного шоуруму, зізнається Ярослава, виникла інтуїтивно. Цікаво все – творити щось нове, придумовувати нові фасони, викрійки, гратися з тканинами. Це таке чудо, коли ти просто береш 2 шматки тканини, наприклад, кладеш їх разом і там така взагалі симфонія виходить. Тобто, ну, це такі, можливо, маленькі для когось не особливо важливі там, чи значимі речі, але в загальному підсумку, в кінці кінців, коли ти приходиш сюди, дивишся на ці платі, ти сама сказала, що, о Боже, я би лишилась тут жити. Ну, тобто, мені здається, от заради цього воно все, заради того, щоб ти себе так от відчував. В шоурумі Ярослави можна як пошити сукню на замовлення, так і взяти в оренду на особливу подію. Вартість створення сукні – від 8 000 гривень, оренди – від 400. Жінка зізнається, все залежить від обраної тканини та дизайну. Я знайшла тканину на вербову сукню, саму першу вербову сукню, яка стала такою, ну, неофіційною фішкою, тому що там і виподібний виріз мій любимий, і оцей от суперніжний принт, і ця легкість, така вся повітряність, тобто це от саме була сукня для душі. І ось ми дуже хотіли відтворити цей вербовий принт, тому ми спеціально замовили на фабриці, щоб нам от його, ну, створили і, ну, зробили для нас тканину. Тому ось ця сукня, мабуть, одна з найдорожчих. Любити свою справу, наполегливо працювати та не зупинятися на досягнутому – для наших героїнь основні критерії успіху. Кожна із жінок каже, не потрібно боятися невдач та труднощів у власних стартапах. Головне – вміння прислухатися до внутрішнього голосу та не зупинятись на досягнутому.